60 картин, виконаних у різних жанрах і техніках, представили в музеї Кобзаря. Автори – студенти кафедри образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Презентація творчого доробку є спільною роботою викладачів та студентів. Події організовують щороку, аби показати потенціал молодих митців та їхніх наставників. На виставці експонуються роботи різного жанру, виконані у межах семестрових, курсових, дипломних та магістерських проєктів. Цього року представлено більше сотні робіт. Завідувачка кафедри образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва розповідає, усі роботи, представлені на заході, виконані на високому та професійному рівні. Різні жанри образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва – живопис, графіка, вітраж, кераміка, паперова пластика, бацик, макетування, комп'ютерна графіка та інше. Показати творчий результат студента та викладача. Саме таку мету поставили перед собою організатори творчої презентації. Ольга Шарапова, директорка музею Кобзаря, наголошує на необхідності проведення подібних оглядів студентських робіт. Мета одна, і вона найблагородніша. Показати творче обличчя черкаських студентів кафедри образотворчого мистецтва, які техніки вони освоюють, які жанри, як їм працюється, які теми, яка колористика. Ось це цікаво для глядачів і для відвідувачів музею. Усі представлені творчі роботи об'єднує тематика життя на Черкащині. Свою дипломну роботу Надія Білошапка писала півроку. Над нею працювала в університетській майстерні. На фарби та полотно для картини дівчина витрачала заощаджені гроші зі стипендії. Тут зображене весілля, так як це якась радість. І це той самий момент поєднано з природою, і це все передає якусь атмосферу. Спочатку створювалися етюди конкретно на цьому місці, а вже пізніше сама робота над картиною. Осторонь не залишився і ректор Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького Олександр Черевко, який прокоментував важливість відкриття студентської виставки. Такі виставки важливі, їх треба проводити, їх можливо частіше треба проводити, тому що, знаєте, як будь-кому там комусь потрібен слухач, комусь потрібний глядач, а тут потрібний поціновувач. Треба, щоб роботу бачили, оцінювали і насолоджувалися цими роботами. Для цього працює художник. Серед відвідувачів також художники, студенти, викладачі та просто поціновувачі мистецтва. Те, що я побачила на виставці, наприклад, саме просте – це куби. Но вони таким змістом наповнені, що деяке зображення, воно зв'язано з іншим виміром. Другої змірення, космічне, наприклад, я там побачила. Мені дуже сподобався батик, малюнки на стеклі. На завершення офіційної частини відкриття виставки присутні мали змогу не лише оцінити витвори молодих митців, а й почути українські пісні у виконанні музичного тріо «Вербена». Нагадаємо, що відвідати виставку студентських робіт можна буде протягом місяця. Богдан Марунічо, Ольга Артюх, Ірина Бик. Студентське телебачення ЧНУ.